Сполучені Штати можуть дозволити Україні використовувати британські і французькі ракети Storm Shadow і Scalp для ударів вглиб території Росії, але не свої атаками. Про це пише The Times. За даними анонімних джерел, президент США Джо Байден обговорить це питання з іншими європейськими лідерами, щоби вислухати їхні думки щодо будь-яких змін у політиці. Ну і також журналісти зазначили, що Лондон та Париж підтримують зняття обмежень на застосування Києвом своїх далекобійних ракет. Але поки що американці блокують ці зміни, побоюючись ескалації.